Друзі, всім привіт! Записую відео з Циганського району. Сьогодні приїжджає Женя ввечері. І так як кімната маленька, жити нам немає як разом, ми вирішили спитати у нашого друга, чи можна в нього переночувати. Ми вже таке робили. Він, напевно, дуже щасливий, але, ну, він нам дозволив, так скажемо. Зараз йду, візьму ключі від квартири, бо наш друг дуже багато працює, коротше. Дуже рано з дому виходить і дуже пізно приходить. А Женя вже о 8 десь вечора буде на місці. Я взяла просто купу речей з собою. Тут їжа, якась їжа, яка в мене була в холодильнику. І за цей час, поки ми будемо жити в другому, в іншому місці, то зіпсується ця їжа. А також взяла білизну, щоб постелити на ліжко. І, коротше, таке інше. Оце йду і думаю, переживаю, щоб телефон ніхто не свиснув. Знаєте, розповідаю вам щось, я сама йду і про це думаю. Бо люди, ну, ще так хлопці йдуть якось дуже близько до мене. Я переживаю, що зараз хтось висмикне телефон з моїх рук. До речі, хтось питав, як я записую відео, чи тримаю в руці телефон, чи як. Так, я тримаю телефон в руці. Не хочу я ніяких селфі, палок, тих штативів і таке інше, бо я переживаю, що я, якщо буду тримати в руці палку, комусь буде набагато легше видірнуть мене з рук ту палку і побігти. За лісу вийшли з трамваю щойно, вона каже: «Ой, Дія! Так, Дія! Цей райончик, в якому ми жили, блін, купа спогадів таких дуже приємних взагалі, коли ми тут жили. Ай, клас!» Що? Осталися ті же. А так, цей парк, бачите, ні травинки, нічого немає. І взагалі тут завжди вигулюють собачок. І ніхто ж, звичайно, не прибирає за тими собачками. І так воно все тут і знаходиться. Ай, Доня, от, ну, це треба людям показувати, розказувати. Ну, просто така, як мінутка, хвилинка історії з цих районів, з цього району. Так, магазин. Тут є, в якому ми купували всякі штучки солодкі для Аліси. Так, ми жили от в цьому будинку. Ну, будинку не можу показати, бо рука зайнята. Коротше, напроти цього. І бачили там сусідів у вікно, вже познайомились поглядами навіть. І вид взагалі класний такий був з цієї квартири, бо вона була на останньому поверсі. І вилазити на той п'ятий поверх було дуже важко. Ну, це сама перша квартира, в якій ми тут жили. Потім трішки далі. За кутом. Проти сонця знімаю. Неправильно. У мене ще є шматочки лосося. Я колись купувала рибу, а мені поклали пів голови. І, ну, я там брюшки обрізала і залишила. Думаю, коли Женя... О, зелено. Так, я брюшки залишила. І вирішила, що я потім, коли Женя приїде, зварю суп, бо він дуже любить з рибою. Я не дуже люблю, тому що я донька рибаків, і я дуже багато його їла, і вже, напевно, переїла, тому не хочу. Але з лосося, напевно, тарілочку в одну з'їла. І таке, я ж не знаю, як його варити, зараз буду дивитися рецепти і зварю. Купила там я петрушку, цибульку зелену. Я думаю, що вийде дуже-дуже смачно. Клас, як давно ми тут були. Оце Аліса так їла дуже часто. Так, а по що ми зайшли? Зайшли купити шматочок м'яса якогось. Що ще нам потрібно? Не знаю, зараз подивимось, що тут є. О, яйця нам також потрібні. Яйця.
Так, потрібно думати про те, що мені якось треба їх занести. Що? Ой. А, так, це й виділа Ліся раніше. Тут дуже любила їсти. Все смачненьке. Зараз вже не їсть ніякі мармеладки і нічого такого. Так, яйця. До речі, я зробила манікюр собі сама. Не знаю, передає камера чи ні. Вчора весь вечір займалася цією справою. Ой, згадую, тут завжди були якісь акції, знижки. Що, печиво треба? Ми взяли ще піцу. Що? Ну бери, бери, якщо ти хочеш, бери, звичайно, щось солоденьке. Зараз подивимось щось з м'яса. Філете де ломо, щось так мало. Нам цього буде дуже мало, треба щось інше. Тут курка. Так. Не знаю навіть, чи котлетки якісь посмажити. Чи не буде часу їх смажити. Може завтра з Женєю прогуляємось та будемо скуплятися, а зараз щось треба таке купити, щоб перекусити швиденько ввечері. Так, що вирішили взяти дві упаковки сосисок. 2,69 коштують. Напевно, оце посмажимо і щось. І що ще? На мені муха сидить? Все, вона втекла? Так, і що ще? Я не знаю, будемо щось ми варити чи ні. Може просто сосиски посмажимо, зробимо салат і суп зварю. Напевно, так і буде. А далі розберемося вже завтра. Ми жили колись, ну, на цій вулиці, нижче там трішки. І робили дорогу. Хто пам'ятає ті відео, де я знімала, що під нашим вікном робили дорогу, вже зробили. Гарно, висадили дерева. Такі маленькі, бачите. Маленькі ще, поки вони виростуть. Але гарненько зробили. Сьогодні плани. Женя приїде ввечері, підемо в кафе. Десь посидимо. А завтра нас запросили на день народження. Навіть не знаю, чи буду завтра показувати вам, бо підемо десь в якийсь грузинський ресторан. Нашому другу Віктору день народження буде 60 рочків. Секрет Віктора. Вечеринка, секрет, секретна вечеринка Віктора. Це сказала, це за Лісою, коли були в Duty Free, летіли з Ібіци, зайшли в Duty Free, і там була Вікторія Секрет. І вона каже, мені дуже потрібна там якась пшикалка. За 19 євро. І ми тут сміялися з нею. Вікторія Секрет або Секрет Віктора. Але це взагалі, Аліся, цього не стосується. У нашого друга день народження він запросив нас в ресторан. Ходили на днях, я ходила, купувала подарунок. Також потім завтра вже скажу, що купили, що будемо дарувати. І, можливо, покажу хоча б трішки з того місця. Бо я кажу, люди не всі хочуть зніматися у відео і не хочуть, щоб я їх додавала десь на канал. Тому, ну, як є вже. Але, можливо, ну, нас хоча б зніму. Підемо ми з Женєю, Аліса. І, може, я хоча б нас зніму. Бо хоча б ресторан. Я ще не знаю, як там все виглядає. То таке. Отакі плани у нас на ці дні, коли Женя буде тут, в Аліканте. А зараз піду трішки приберу в квартирі, бо там хлопець живе один. Ну і такий працює постійно, тому є певні там певні моменти, потрібно прибирати, приготувати, поїсти. І будемо чекати ми Женю, дуже чекаємо. Реально, навіть не знаю, коли ми вже будемо жити разом. Кожного разу віддвигається дата його повернення, дата закінчення цієї роботи. Вже бачу, що робота взагалі невідомо, коли закінчиться. Отак і будемо жити, їздити туди-сюди один до одного. Так, позаду мене Меркадона, це поруч. Поруч, коротше, там, де ми будемо зараз вихідні жити. Але вона зачинена до 6-го. До 6 жовтня. Ми не маємо навіть де скупитися. Дивіться, дістала я рибку.
У мене тут зовсім небагато, але тут голова, хребет весь і трішки шматочків самого лосося. Ну, я зварю буквально тут, в мене, дивіться, і невеличка ємкість, таке як ковшик, щось таке. Отут зварю буквально, напевно, три тарілочки, тому що, ну, Женя поїсть, друг наш поїсть, і я, можливо, з'їм. Оце так. Ну, тому і рибки, бачите, і в мене і небагато, і такі оце плани. Зараз посмажу я сосиски. І тут в мене є картопля, цибуля я взяла. І ще взяла ось таку петрушку порізану і лук, цибуля. Ось така. Ну і все. Тут взяла ще ось такі, як макарони. Також їх тут, вони швиденько готуються. Це все залью, кип'ятком зроблю. Буде з сосисками оці макарони, суп. І все. Ще не подумала про те, що коли я зварю суп, ну, бульйон, можливо, потрібно буде процідити трішки його. Я б зварила рибку, процідила її, витягнула, потім зварила б інші вже інгредієнти, там картоплю, цибулю, моркву, і в кінці вже б додала зварену рибку. Але немає тут де процідити, тому зараз будемо якось викручуватися, не знаю. Не подумала про це, але мені немає більше куди діти. Потім, можливо, ми поїдемо до Жені знову на їдицю, та риба буде лежати в холодильнику, морозильній камері дуже довго. Я коли розмовляю, я туди, але чогось в мене є друге підборіддя. Отак завтра знаю. Чому так? Не знаю. Треба працювати над цим. Так, можу заважати вам суп, бо смажу сосиски, а Ліса голодна. Так, добре, зараз я оце доготую і будемо варити суп і все інше. Я вже навіть відчуваю, як ви будете мені писати, як правильно це варити. Так, порізала пальцем. Я поклала туди трішки цибулі, лавровий листочок і хребет, і голову. А тут залишила, так, на дощечку також не звертайте уваги, яка є. А тут залишила, я потім закину за 5 хвилин десь до кінця готування, я закину ось цю рибку. Тут картопля, так, це, і оце буде тепер отак показувати. І зараз ще, напевно, моркву почищу і додам також сюди. Женя щойно дзвонив, скоро вже буде вилітати, каже, що затримується рейс десь на півгодини. І питає мене, хочеш пиріг візьму? Блін, а ми минулого разу, коли з Алісою приїхали, взяли для подружок пиріг, щоб вони скуштували. І потім так жалкували, що не взяли два. Він нам так сподобався, от перший раз я його з'їла і подумала, що це на один раз, от скуштувати і все. А зараз, коли ми згадуємо цей пиріг, так хочеться його з'їсти просто. Ну, я не знаю, чого він такий смачний. І саме ось цей смак, блін, такі руки в мене якісь худі на відео. І цей смак саме треба розпробувати українською мовою. Перший раз їси, наче, ну, масо менос, як кажуть в Іспанії, более-менее. А коли вже другий раз, він мені такий смачний був, я просто пожалкувала. Коротше, дуже багато, напевно, про пиріг розповідаю. Взяв він інший, крема називається, не знаю, будемо показувати вам потім, як він виглядає, і будемо куштувати разом, а потім вам скажемо, чи смачний був, чи ні. Зараз покажу вам суп, який в мене вийшов. Не знаю, чи буде він смачний, чи ні, а показати, як виглядає, покажу. Ось так виглядає. Я тут цибулю кинула, картопля, морква і хребти. Потім я вже положила їх сюди. Зараз ще додам петрушку і все. Я чесно вам скажу, я навіть уявлення не маю, як він повинен виглядати. Виглядає в мене ось так. Ну, не знаю, буде смачний. Буде, не буде, ну що робити. Ну, наче як на цьому етапі, то смачно.
А як настоїться, який він буде на смак, не знаю. Напишіть, будь ласка, як ви готуєте суп з лосося. Можливо, в когось є якийсь смачний рецепт. Я знаю, що ще додають вершки. Я бачила цей рецепт, і я думаю, що він набагато смачніший, але я думаю, просто потрібно більше рибки. У мене було її, ну, мало було риби. Звичайно, що хотілося, щоб було її більше. Ну, якщо сподобається, то будемо купувати лосось для цього, щоб варити суп. Якщо ви поділитесь якимось смачним рецептом, буду вам просто нереально вдячна. Я, звичайно, хотіла, щоб це відео закінчилося вже разом з Женєю, щоб він вже приїхав, ми його зустріли і таким чином, ну, вже додали фрагмент з ним. Але я поки його дочекаюся, напевно, краще я зараз відредагую те відео, яке в мене є за сьогодні. А вже в наступних відео, наступні відео будуть разом з ним. Ще помічаю, що коли кажу, що ми будемо ходити, гуляти, там в наступних відео, там все будуть прогулянки, ми зазвичай сидимо вдома. Сидимо вдома, нікуди не йдемо, просто або якісь фільми дивимося, або відео. Коротше, оце тоді день тюлінь називається, коли я це кажу в відео, що будемо гуляти. Тому не буду нічого казати. Просто все. До побачення у наступних відео. Дякую всім за перегляд цього відео. Дякую за ваші вподобайки, за підтримку, за підписку на мій канал. Всім я вам бажаю гарного настрою, чудового вечора і до зустрічі вже у нових відео. Таке получилось відео. Всім до зустрічі.